В ефірі Суспільного програма «Тема дня Крим» в студії Георгій Спасокопольський. 26 червня відзначають День кримсько-татарського прапора. Його затвердили на першому курултаї кримсько-татарського народу в 1917 році. Це золота тамга на блакитному стязі. Відзначати День кримсько-татарського прапора почали з 2010 року. Про історію прапора, його значення для кримсько-татарського народу і не лише, а також про те, як відзначали цей день в світі та окупованому Криму, ми будемо говорити сьогодні. З нами в студії кримський історик Андрій Іванець. Вітаю вас. Ви, власне, щойно повернулися з мітинга, присвяченого Дню кримсько-татарського прапора, який відбувався в Києві. Я подивився на ті варіанти прапора Автономної Республіки Крим, які на початку 90-х пропонувались. Вони такі цікаві, от будь-хто може відкрити Вікіпедію, подивитися. Той, який досі актуальний навіть для окупантів, це білий фон, і синя і червона смужка. А пропонувались такі на білому фоні дві сині смужки і знизу біле тло, а зверху такий як прапор ЛГБТ. Такий от три варіанти було. Бачите, які толерантні люди пропонували дуже варіанти толерантні кримського люди прапора. пропонували, да. Вони випередили свій час. Да, звичайно, на цьому фоні кримсько-татарський прапор з золотою тамгою виглядає значно шляхетніше. Вочевидь, тому що у нього історія все-таки трошки довша, ніж сучасного прапора Кримської автономії. Давайте про історію поговоримо. Чому тамга і так, знаєте, дуже схоже на тризуб, тільки перевернутий. Да, це, до речі, дуже такий цікавий феномен, що два народи на сході Європи, які живуть поруч, і вони мають різні за назвами, але дуже близькі за візуальним своїм змістом, за зовнішнім виглядом свої національні атрибути. Тобто українська символіка – це синьо-жовтий прапор, який іноді помилково називають жовто-блакитним, і тризуб. І кримсько-татарський корінний народ в Криму, і відтак в Україні, він також має дуже схожий за гамою прапор блакитно-золотий і тамгу, яка фактично також нагадує тризуб. Це можна сказати, що тризуб перевернута тамга, чи тамга перевернутий тризуб, щоб нікого не образити. Схоже, що ситуації у наших народів розвивалися паралельно, тут не було прямих запозичень, але от так сталося. Деякі люди висувають гіпотези, що може це навіть пов'язане з якимись архетипами, тобто глибинними структурами людської свідомості. Або, наприклад, сарматами, які лишились там сарматські камені, в тому числі в Криму, там, де дуже схоже на такі от тамгоподібні візерунки. Переважно це були родові знаки, щоб мітити, там, оце моя територія, оце тут мої випасаються, там корови, сюди не ходіть. Ви праві в тому, що сармати проживали і в Криму, і в Північному Причорномор'ї, і частина дослідників вважає, що іранський вплив на формування проукраїнського населення України, він має місце, і тому як одна з можливих теорій походження саме символів, тобто тризуба, українського тризуба, кримсько-татарської тамги, це дійсно розглядають як можливе їх джерело – це сарматські знаки. Це не доведене, це версія, але така версія є. Але чому я згадав ще про цю версію саме архетипів, бо є ще одна країна, яка має жовто-блакитний прапор, власне, в Карибському басейні. Барбадос. І також, абсолютно вірно, і також тризуб. Тому от таке поєднання тризуба і жовтого і блакитного кольорів, воно, або синього і жовтого кольорів, воно в світі виникає і на наших землях, і виникає іноді далеко від нас. Але, звісно, це лише припущення. А якщо казати вже про достовірно відомі факти з історії. 1917 рік, да, оце ближче до нас, от одночасно виникають УНР,
з синьо-жовтим прапором і тризубом офіційно, і кримські татари на Курултаї вирішують, що це буде їх символ. Да? Там гай героїв, героїв. Тут є один нюанс. Ну, по-перше, дуже розповсюджена в мас-медіа і навіть в науково-популярній літературі версія, що кримсько-татарський Курултай у грудні 1917 року затвердив блакитний прапор як національний, або навіть блакитний прапор жовтою тамгою як національний. Якщо ми подивимося на головний документ, заради якого, власне, і зібралися кримсько-татарські установчі збори Курултаю у грудні 1917 року, це кримсько-татарські основні закони, тобто національна конституція, яка мала визначати, власне, життя корінного народу в Криму, то там немає жодного слова про прапор. Відповідно, потрібно з'ясувати, а де ж справжні початки такого офіційного закріплення блакитного прапора із золотою тамгою в лівому верхньому куті біля древка. І де ж ці початки? Що цікаво, що в 17-му році кримсько-татарський рух, він вибухнув таким потужним своїм маніфестуванням, проходили масові заходи, виникли структури національного самоврядування. Зрештою, кримським татарам вдалося зібрати Курултай як національне установче збори, що не всім вдавалося. Під час масових заходів потрібно використовувати прапори. Це традиція, яка іде з давніх давен, і тим більше вона була актуалізована в моменти весни народів, в періоди націєтворення, державотворення. І кримські татари спочатку використовували, як і багато інших народів, навесні 1917 року червоний прапор. Червоний прапор, цікаво, що він має традиції і в Кримському ханаті. Це був один із розповсюджених прапорів у Кримському ханстві. Відомі навіть взірці, які збереглися у Швеції червоного кримсько-татарського прапору з написами із Корану, якщо я не помиляюся. Ну, але в 17-му році з червоним прапором могла виникнути плутанина. А в 17-му році плутанина не виникала через написи також на прапорах. 30 березня 1917 року, урочистий момент такий на початках Кримсько-татарської революції, коли в Сімферополі пройшли урочисті молебні в мечетях, а потім тисячі людей пішли на цвинтар для того, щоб принести присягу тимчасовому уряду. Якби активна частина кримських татар, вони маніфестували цим своїм кроком, що вони підтримують революційні зміни. І оця маніфестація, вона власне пройшла під червоним прапором, на якому було написано кримсько-татарською мовою «Свобода, рівність, братерство і справедливість». Я перепрошую, у нас на зв'язку з Криму кримсько-татарський активіст Релан Османов. Хочу в нього запитати, що... Вітаю вас, пане Релане. Добрий день. Скажіть, а що зараз означає, що символізує кримсько-татарський прапор в окупованому Криму? Сьогодні я знаю, що ви намагались піднятись разом з іншими кримськими татарами на гору біля Білогірська з цим прапором, і вам чинили перешкоди. Сейчас в Крыму крымско-татарский флаг для крымско-татарского народа символизирует символ Крыма, символ самого народа. И для Украины он сейчас начал символизировать в Крыму символ украинности Крыма. Для нас он также является стал символом свободы, к которой стремится народ уже на протяжении не одной сотни лет.
Окупаційні силовики напередодні вчергове, вже не вперше, розносили такі попередження кримським татарам про неприпустимість виходу на різноманітні акції. Ну і, наскільки я знаю, вам чинили перепони, щоб ви не могли піднятися на гору, і там уже теж окупанти запланували якісь свої заходи, щоб якось там, мовляв, місце вже зайняте. Як це відбувалось? Ну, начнем с предупреждения, которое пришло 23 числа мне. В Крыму есть практика вынесения, доставления предостережений в связи с какими-нибудь датами. Мне 23 числа принесли предостережение о недопустимости экстремистской деятельности, в которой говорилось, что сторонники Меджлиса крымско-татарского народа, запрещенного в Российской Федерации, хотят организовать какую-то акцию, и я, оказывается, являюсь участником этой акции. Вот. И там указывалось, что запрещаются пикеты, запрещаются протестные акции с использованием какой-то националистической символики. Меня возмутило, что такое националистическая символика, не имеет ли они в виду национальную символику крымско-татарского народа, на что не получил никакого утвердительного ответа от сотрудников. Тобто офіційно не вважається окупантами кримсько-татарський прапор якоюсь екстремістською символікою? Чи вважається вже? Смотрите, официально он не вважается экстремистской символикой, но эта формулировка националистическая до того размыта, что само это слово направлено на формирование такого мнения, некого сомнения, не подпадает ли этот символ под запретную символику. Вот это действие, я считаю, этот термин направлен на психологическое давление, на запугивание людей, чтобы они боялись вывешивать свои флаги. Дякую, Ролане. Ну, все-таки ви піднялись на гору, вам вдалося провести акцію. Да, суть нашей акции, мы уже третий год подряд совершаем подобный пробег. Мы выезжаем, делаем такой круг по всему Крыму, заезжаем во все уголки Крыма к нашим соотечественникам. В этом году мы заезжали к ветеранам национального движения, общались с ними, поздравляли их с наступающим Днем флага. Вот так вот происходило по всему Крыму. Мы проехали на протяжении 3 дней около 1000 километров. И сегодня подняли флаг, с которым мы ездили все эти 3 дня к людям, подняли его в центре Крыма на Белую скалу. В этом году, с самого начала акции, с первого дня акции, к нам было очень пристальное внимание властей. Как только мы тронулись с Симферополя, буквально через 10-15 километров нас просто начали сотрудники дорожно-патрульной службы останавливать, проверять документы, задерживать на некоторое время, аргументируя тем, что база, по которой они нас проверяют, висит. Требовали у пассажиров удостоверения личности. Вот. И так продолжалось в первый день. 6 раз нас остановили в первый день. Каждые 10-20 километров нас патруль целенаправленно нас останавливал. В принципе, это все есть в стримах, которые я выкладывал в Фейсбуке. Во второй день было более спокойно. Нас остановили всего лишь 1 раз. Но тоже это было целенаправленно. В третий день у нас был путь из Керчи до Белогорска. В третий день самой Керчи до Белогорска нас сопровождал некий автомобиль, затонированный. Почему я уверен, что он нас сопровождал? Мы по пути заезжали
Мы видели этот автомобиль сзади, заезжали к нашим ветеранам для общения, там сидели, общались около часа, потом выезжали дальше в путь, и опять эта машина оказывалась та же самая сзади нас. И так на протяжении до до самого Белогорска. Вот. Приехав в Белогорск, мы поднялись на скалу, и там тоже были сотрудники, которые, в принципе, к нам не подходили, но они там присутствовали, сидели в машине 5 человек в форме, и один ходил, снимал, что мы делаем, как мы делаем. Все было заснято именно на камеру. Ролане, вам, напевно, відома така Лемара Селенделі. Вона при окупаційному голові Криму Аксьонові очолює Раду кримських татар. От вона, коментуючи повінь на Західній Україні, написала в Фейсбуці: «Шкода людей, у них є величезний привід втопити Меджліс і його дармоїдів в цих водах. Україні подобалося, коли Крим висихав без води, ми впорались. Тепер нехай складуть меджлісівців штабелями і зроблять дамби, щоб вода не прокапала в Крим». Такі, знаєте, тут напрошуються історичні паралелі, адже Номана Челібіджахана, який проводив перший Курултай в 17-му році кримських татар, якраз радянська влада вбила і втопила в Чорному морі. Ну, такі, знаєте, дивні Я даже не знаю, как заклади. прокомментировать этот пост. Это такое что-то несуразное. Да, це за Я межею. у меня даже слов нет. Дякую, Ролане. З нами на зв'язку був Ролан Османов, кримсько-татарський активіст, якому вдалося провести пробіг з кримсько-татарським прапором, окупованим Кримом. Отже, повертаємося, пане Андрію, до теми. Так, а коли ж офіційно цей прапор, синій прапор з золотою тамгою, чи блакитний прапор з золотою тамгою став таким офіційним прапором кримських татар? Ну, тут варто повернутися в 17-й рік, в тому сенсі, що ми сказали, що прапори спочатку були різні, і був червоний прапор на заходах кримських татар, але саме в 17-му році блакитний прапор набуває неабиякої популярності серед суспільно-політичних сил кримських татар і стає вже поступово якби символом загальнонаціональним. Згадую у своїх спогадах Джафер Сейдамет, це людина в Національному русі номер 2 у 17-му році, він був комісаром вакухного майна, що прочитали про блакитний прапор із книги Леона Кахона, невеликої роботи, яка так і називалася «Гок Санчак» або «Блакитний прапор». Це був переклад на турецьку мову, і з цього моменту зацікавились саме цим прапором, який сприймався як такий старокримський з одного боку, як тюркський прапор. І вже 3 листопада за старим стилем, тобто 16 листопада з 1917 року, на відкритті першого національного кримсько-татарського музею у Ханському палаці виступав муфтій мусульман Криму, голова Кримсько-мусульманського виконавчого комітету Номан Челібіджахан. І він говорить про блакитний прапор як про національний. Тобто от з весни і до осені відбувається популяризація цього символу, його ототожнення із модерною кримсько-татарською етнонацією. І в той же момент, у листопаді 1917 року, Номан Челібіджахан вже говорить про червоний прапор, але без особливого такого пієтету, тому що, каже, ми дуже сподівалися на революційні зміни, але ані в суспільно-політичному житті, ані в економіці, ані в інших сферах під цим прапором, на жаль, центральний уряд не зробив позитивних змін, а навпаки, і йшла з центру анархія, і необхідно кримським татарам брати в руки свою долю. Ймовірно, що вже тоді, в листопаді 17-го року, над Ханським палацем, який став музеєм національним, то вже був піднятий на національний прапор. І більше того,
коли зібралася кримськотатарська конституанта Курултай у грудні 1917 року, то на Ханському палаці із описів відомо, що висів і блакитний прапор, і червоний прапор. А такий досить відомий громадсько-політичний діяч Едіге Керімал Шенкевич, він написав історичну працю про події 17-18 року в Криму, і він описує, що в залі Ханського палацу, де відбувалося перше засідання Курултаю, над президією Курултаю висіло 3 прапори – блакитний, червоний і зелений. Блакитний символізував народ, зелений – релігію, а червоний – революцію. І ми на знімках, які збереглися, ми бачимо лише 2 прапори, але знімки не дають всю панораму цієї стіни, там просто один з головних залів, там велика висота, і там, можливо, дійсно був і 3-й прапор. І більше того, якщо вірити Едіге Керімалу, то над цими 3 прапорами ще висіла золота тамга. Але от тут в 17-му році використовується як національне просто блакитне полотнище, а сьогодні ми говоримо, що на ньому є ще і золота тамга. У 18-му році, у травні місяці, коли вже Крим було звільнення від першого пришестя більшовиків, а так сталося, що на початку 18-го року от ідеї кримських татар, Курултаю, що необхідно провести ще кримські установчі збори і створити... Коли з'явилась тамга, у нас ще Наталя Лютікова, кримська активістка. І, власне, в такому вигляді, як сьогодні ми знаємо, кримсько-татарський прапор, було затверджено у документі положення про національно-культурну автономію, культурно-національну автономію мусульман Крима, ухваленого у січні 1919 року Кримсько-татарським парламентським бюро. Цей документ розробила дирекція юстиції, тобто такий, можна сказати, Національне міністерство юстиції кримських татар, а затвердило Кримсько-татарське парламентське бюро, яке було обрано на першому Курултаї. І саме там названо сіро-блакитне полотнище із тамгою біля древка національним прапором. У нас на зв'язку Наталя Лютікова, волонтер, переселенка з Криму. Пані Наталя, наскільки я знаю, ви теж сьогодні брали участь в відзначенні Дня кримсько-татарського прапора. Ну, правда, не тільки, ви сьогодні були і на апеляції по Стерненку, да? Скажіть, чому для українців важливо відзначати День кримсько-татарського прапора? Ну, День кримсько-татарського прапора дійсно доволі символічний, тому що кримсько-татарський прапор – це символ боротьби, на мою думку, народу. Зараз, в принципі, я вважаю, що це взагалі символ має стати міжнародний. Символ боротьби народу за право жити вільно на своїй землі. І для нас, українців, це зрозуміло, ну, як нікому, тому що вже декілька століть свого існування, поки Московія намагається, Москва і окуповує або колонізує територію України, українці борються за право вільно існувати на своїй землі. І від 14-го року вже сучасна історія показує, наскільки кровавою ціною це дістається нам. І так само кримсько-татарський прапор, насправді, це символ того, що врешті-решт, от як кримсько-татарський народ, якби скільки б окупацій він не переживав і які б тортури не кидала його Москва, він все одно повертається на свою землю. І я вірю в те, що кримські татари врешті-решт остаточно оселяться в Криму без загрози зовнішнього такого вторгнення. І для нас, українців, це, власне, те саме, чого прагнемо ми – незалежності і свободи на своїй землі. Пані Наталя, от ми на початку програми згадували, що і досі прапор Автономної Республіки Крим – це от той дивний компромісний варіант, це білий стяг з синьою і червоною 2 смужками, який дуже нагадує російський триколор.
може його пора вже змінити, тому що от і окупанти його теж використовують абсолютно, ну для них це Я вам більше скажу, звичні ми вже кольори. ми аналізували з друзями, з колегами можливість правову, як це зробити. Буквально декілька місяців тому ми з юристами, з правозахисниками вивчали наше законодавство. На жаль, на сьогодні без змін в Конституцію України цього зробити не можна. Технічно, щоб дотриматися законодавчих норм, які на сьогодні вибудовані в нашій державі. Оскільки це прописано в Конституції Криму, а по Конституції Криму цей прапор затверджує Верховна Рада Криму. Її у нас на сьогодні по факту немає, не існує через те, що Крим окупований і неможливо провести місцеві вибори там. То от технічно ми не можемо це зробити в рамках законодавства. Саме тому мені здається, що таким було би правильним кроком взагалі піти через міжнародне кримсько-татарського права. Або через зміни в Конституцію. Ну, а суто теоретично, а чи можемо ми... Щодо Конституції Кримської автономії. Скажіть, а на території підконтрольній Україні чи можна провести якісь такі вибори до парламенту Криму в екзилі? Ця тема обговорюється. Звісно, що для цього потрібно, теоретично, це є такі міркування з цього приводу, що така тема обговорюється в різних колах. Але для того, щоб це реалізувати, сьогоднішнє законодавство нам це не дозволяє в повній мірі. Звісно, що потрібні певні зміни в законодавстві, і вони мають бути чітко визначати повноваження цього уряду і правила обрання цих представників. Тобто в теорії це можна зробити, і при певних змінах законодавства це теж можна було би зробити. Дякую. Питання в тому, щоб цим не спекулювали. Дякую, пані Наталя, дякую, пан Андрій Іванець, за участь в нашій програмі. Ну що ж, прапор – це важливо. Це не тільки для того, щоб на полі бою збирати своїх. Це, взагалі, там, італійській, іспанській мові. Прапор як називається? Бандера. Бандера. Дякую. Це була програма «Тема дня Крим». Щоб знати більше, підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці. Всього найкращого.